друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Росіяни вирішили привітати багатостраждальний Харків за 1 вересня і випустили за Білоградською та Ростовською областей 20 ракет С-300, С-400 «Іскандер». Колони швидких уже відомо про загиблих та про понад 30 поранених. Пишуть, що серйозно дісталося і одному із довірених людей Терехова, який стояв у черзі на Нову пошту. Наразі відомо, що у Харкові після ударів є постраждалі, зокрема медики, є пошкодження цивільної інфраструктури. Окупанти завдали близько 10 ударів по Харкову, є пошкодження цивільної інфраструктури та потерпілі. На цю хвилину 6 поранених, серед них 6-річна дитина із гострою реакцією на стрес. Кількість постраждалих уточнюється, зазначив Снігубов. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, один із ворожих ударів прийшовся по району приватної забудови. Горять кілька обійць, супермаркети, є постраждалі, зокрема медики, написав Терехов у телеграм. Крім того, за словами очільника УВА, росіяни завдали удар по Люботину Харківського району, пошкоджене цивільне підприємство. Є троє постраждалих – чоловіки 70 та 57 років, а також жінка 59 років, загрози життю. Потерпілим немає, медики надають допомогу, зазначив Олег Снігубов. Україна обговорює з союзниками можливість створення щита ППО над західними областями країни. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров за підсумками засідання Ради Україна-НАТО. Також, за його словами, деталі більше. Союзників підтримують зняття обмежень на застосування Україною далекобійної зброї в глибу території Росії. Країни Північно-Атлантичного альянсу збільшать військову допомогу Україні. Про це за підсумками засідання Ради Україна-НАТО заявив генеральний секретар блоку Єнс Столтенберг. Київ запросив зустріч після того, як Росія завдала масованого удару по Україні 26 серпня, зокрема використавши 127 ракет та 109 дронів, згідно з даними Військово-повітряних сил України. Україна продовжує щодня перехоплювати російські ракети, рятуючи багато життів. Ми маємо продовжувати надавати Україні обладнання та боєприпаси, необхідні для захисту від російського вторгнення. Це життєво важливо, щоб Україна могла продовжувати боротьбу, наголосив Єнс Столтенберг. Передачу ЗРК «Петріот» анонсували, зокрема, у липневому пакеті допомоги США. Наприкінці липня президент України Володимир Зеленський повідомив про прибуття «Петріот» від Німеччини. На саміті НАТО у липні багато союзників оголосили, що надішлють Україні додаткові стратегічні системи протиповітряної оборони, ППО, включаючи батареї «Петріот», і домоглися про те, щоб у 2025 році вони разом нададуть допомогу у сфері безпеки на суму щонайменше 40 мільярдів євро. Київ також розраховує домогтися згоди партнерів щодо застосування далекобійних ракет по цілях на території Росії. Як наголосив глава українського дипломатичного відомства Дмитро Кулеба, Україна планує завдавати ударів виключно по легітимних військових цілях. Насамперед йдеться про військові аеродроми, звідки працюють російські бомбардувальники, стратегічного та тактичного авіація. Якщо ми отримаємо достатню кількість ракет і дозвіл завдавати ударів, ми значно знизимо можливості Росії руйнувати нашу критичну інфраструктуру і покращимо ситуацію. І за заяви глави МЗС України. У Брюсселі під час неформальної зустрічі міністрів країн ЄС 29 серпня голова європейської дипломатії Жозеп Борель підтримав зняття обмежень для України на удари територією глиб Росії. Я переконаний, що відповідно до міжнародних правил обмеження щодо завдання ударів по військових цілях в Росії повинні бути зняті. Українці повинні мати право завдавати ударів по тих місцях, звідки Росія бомбардує Україну. Україна просить про те, і настає важливий момент у розгляді цього питання, наголосив голова європейської дипломатії. Україна може застосувати винищувачі F-16, надані Нідерландами, для ударів по російській території, заявив генерал Королівської військово-повітряних сил Нідерландів Онно Ейхельсхайм. Так, Нідерланди пообіцяли надати Україні 24 літаки F-16. Водночас США та Німеччина дозволили Україні використовувати далекобійну зброю лише для ударів по прикордонних районах Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сама. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!